Тема дня на ОЕ Полтава «Суспільне мовлення». Вітаю вас. 100 років ізоляції. Що приховує українська психіатрія? Фільм з такою назвою презентували сьогодні на Суспільному. Ми поговоримо про проблеми в цій галузі на Полтавщині, про порушення прав пацієнтів, про медичну реформу і її вплив на психіатричну галузь, про психоневрологічні інтернати та жорстоке поводження із пацієнтами, про усі моменти, про які йдеться у фільмі, говоримо із заступницею головного лікаря комунального підприємства «Обласний заклад з надання психіатричної допомоги Полтавської обласної ради» Людмилою Самолеліс. Вітаю вас, пані Людмила. Добрий вечір. Який відсоток в психіатричній лікарні тих, хто насправді потребує лікування, не лікування, а просто догляду? Чи є такі в психіатричній лікарні зараз? Ну, я думаю, відсотків 10, мабуть, є. Це хронічні хворі, так, вони перебувають у нашому закладі, але це ті пацієнти, яких ми поки не можемо оформити будинок-інтернат. У них є протипоказання. Нормативна база в нашій державі така, що пацієнтів, які скоїли соціально небезпечні дії в минулому, або які хворі були на наркоманію і алкоголізм, ми не можемо оформити їх будинки-інтернати. І тому вони знаходяться зараз у нас. Це так по всій Україні. З приводу харчування, також в цьому фільмі говорилося про те, що, ну, зокрема, йшлося про інтернати, що харчують не надто аж. Тому з огляду на це, як, чи посилене харчування в психіатричній лікарні у нас? Ну, як посилене? Ну, покращене, скажімо так. Ну, зараз майже 26-22 гривні на добу на харчування пацієнтів. Якщо це дитяче населення або хворі на туберкульоз, інваліди, пільгова категорія, то там 40 і вище. У вас власна кухня? Так, у нас власна кухня, ми готуємо для своїх пацієнтів. Так. У нас ще й підсобне господарство є. А що вирощуєте? Ну, ми самі печемо хліб, ми вирощуємо пшеницю. І вирощуємо городину, овочі. Там працюють працівники чи допомагають хворі? Так, підвідділення в нас є. Але в нас є трактори і комбайни, ми справляємося з цим. У вашому розпорядженні? Так. Угу. Це підсобне господарство, підрозділ. Угу. Найпоширеніше захворювання, скільки лікується в часі за протоколом? Ну, зараз існують протоколи, але от хворий на шизофренію в середньому 56 днів. В середньому. Тобто це не ГРВІ, яке ні, фактично за тиждень днів можна не лікується, вилікувати? Ні, за 7 днів не лікується. Психічні захворювання швидко не лікуються. І психічні захворювання – це хронічні захворювання. Тобто тут з огляду на медичну реформу і тоді, коли будуть платити фактично за пролікований випадок, трішки, ну, я думаю, що десь, напевно, буде недофінансування і все-таки страждатиме десь, напевно, колектив лікарні. Мабуть, так, тому що, ну, розумієте, та цифра 7400, по-моєму, на хворого. Але ж це лікування по національному переліку. У фільмі ви, мабуть, чули, да? З Вінниці, по-моєму, головний лікар говорила про цей національний перелік. Там же медикаменти всі ще минулого століття. Про медикаменти, от, власне, я хотіла запитати. Чому не переглядалося з минулого століття? Я розумію, це ще вони були схвалені за Радянського Союзу. Ні? Ні, національний перелік кожен рік затверджується Верховною Радою. Я розумію, але вони перейшли ще нам в спадок. Але вони самі дешеві, розумієте? У нас же зараз як усе, і тендера проходять те, що от дешевше. І скільки коштує там в середньому? Ну, я не готова вам зараз відповісти точно. Тому проте що держава все ж таки надає це лікування, так, держава так забезпечує медикаментами так, повністю. Так, так, але по національному переліку ж. Тобто, якщо лікар призначає якісь, лікар запитує, власне, які ліки призначати хворому, чи здатен він в родичів? Ні, звичайно, ні. Лікар пропонує із національного переліка, ми можемо безкоштовно його полікувати.
А от те, що необхідно пацієнту, і його нема в національному переліку. Але я думаю, що там ціни такі, що хто значить родичі подужають. А таку що суму. Роблять ті, у кого родичів немає? Ми лікуємо їх згідно протоколу, згідно національного переліку. Те, що може забезпечити держава. У фільму йшлося про те, що часто родичі просто полишають у таких закладах своїх хворих пацієнтів, своїх хворих родичів. Чи часто таке трапляється тут? Дуже часто таке трапляється і забирають і житло, і забирають і пенсію, дуже часто трапляються. Але зараз, мабуть, при кожному закладу, такий як наш, є юристи, які відстоюють права наших пацієнтів. І що ви в такому випадку робите? Повідомляєте юристам чи викликаєте поліцію, чи вже там? Ні, ми повідомляємо юристи, а юристи тоді ж працюють над цим, подають в суд, повертаємо пацієнтам їхнє житло чи пенсії, чи якось так. Або... Чи є лікувальні препарати, які можуть призвести до таких наслідків, що описано у фільмі? Коли... Це побічні дії ліків. Так, є. Побічні дії ліків є. Це і слинотеча, і заторможеність є. Ну, воно написано, прописано навіть в інструкції, що побічні дії, особливо як ті ліки, що, про які ми говорили, от вже ті, що мають дуже багато побічних ефектів. А от новітні, вже останнього покоління ліки, там у них менше побічних ефектів. Це ліки нашого виробництва, ні, у яких ні, менше побічних? Не тільки. Тобто і пацієнт фактично може перестати ходити, так як сказано у фільмі? Ні, то те, що говорила, на мою думку, там просто проблема з хворобою. Ну, розумієте, там по телебаченню важко виставити якийсь діагноз, але схоже на те, можливо, пацієнта – це хвороба Альцгеймера. Але ж вона не йде на покращення. Чим далі, тим гірший стан пацієнта буде. Ну, на даний момент у світі не лікується. І це не від ліків, це від хвороби. А часто ви направляєте своїх пацієнтів до таких психоневрологічних інтернатів? Так. Дуже часто? Так, дуже часто. Це ті хворі, які позбавлені дієздатності і які втратили соціальні зв'язки. Як вони можуть втратити соціальні зв'язки? Ну, відмовляються від них родичі, або ж померли родичі. Або, можливо, був самотній і поступив до нас у заклад тоді, коли він потребує додаткової опіки, а більше нікого нема з родичів. Може людина, чи є якісь такі захворювання, як, ну, коли описано, що людині важко соціалізуватися, і вона фактично не може цього зробити. Як в такому випадку? Тобто її амбулаторно не лікують, вона не перебуває, чи є в нас взагалі амбулаторне лікування для таких хворих? Є в нас амбулаторне лікування, це диспансери. Зараз у Полтавській області це поліклінічне відділення номер 1 у Полтаві і поліклінічне номер 2 в Кременчуку. Так, наші хворі при виписці стаціонара звертаються у диспансер і отримують постійно, це хронічне захворювання. Лікування повинно бути постійне, підтримуюча терапія повинна бути постійна. Тобто, я так розумію, це планові хворі. Як ви з ними працювали на час карантину? Ой, дуже складно. Працювали. Постанова Кабінету міністрів не надавати допомогу плановим пацієнтам. Але, розумієте, в психіатрії вранці він плановий, а ввечері вже невідкладна допомога. І тоді ж привозиш швидка допомога, або ж звертаються самі, але коли психіатр бачить, що допомога потрібна невідкладна, то хворих госпіталізують. На даний момент ті пацієнти, які по самозверненню хочуть планово пролікуватися, вони звертаються до сімейного лікаря, проводять їм обстеження ІФА або ПЛР, і тоді вже з результатом цього обстеження вони можуть звернутися. Тобто тестують на ковід, і тоді їх можна... Який протокол лікування психіатричних захворювань в Україні і за кордоном? Чи знаєте ви, чим вони різняться, якщо різняться? Зараз усі психіатричні лікарні керуються
протоколами як європейськими, так і американськими. Це зараз не заборонено. Тобто ви можете брати, за приклад, собі протокол європейський? Так, чи але ж ми повинні керуватися тим переліком лікарських засобів, які ми маємо. Жорстоке поводження, яке також описане от, в фільмі, і здебільшого все-таки йшла мова про про психоневрологічні інтернати, і все-таки, чи часто воно трапляється, розумієте, і чому трапляється? Ну я вже 40 років майже працюю в психіатричній лікарні, ну я не можу вам сказати жодного випадку такого поводження з пацієнтами. І в нас же дуже часто є і перевірки, і як прокурорські, бо в нас є відділення примусового лікування, так і європейські комісії. У нас жодних випадків таких не було. Я сама здивувалася, побачивши це. Ну, зрештою, якщо говорять в інтернатах, коли так поводяться. Здебільшого ці інтернати десь в районах, в селах. Розумієте, психомоторне збудження пацієнта може бути. І він може отримати під час збудження якісь гематоми там чи садини. Але це психічний стан такого пацієнта. Угу. І для того, щоб його утримати, у нас є, наприклад, 240-й наказ, який там регламентує, в яких випадках ми можемо утримувати і як пацієнт. Утримувати, тобто, ну, зв'язати фактично? Чи ну, як, чи... зв'язати, нема такого зв'язати, це ж людина. Фіксувати, да? Або в межах ліжка, або утримувати для того, щоб він не наніс собі шкоди, або оточуючим, так. Але це не більше, ніж на 30 хвилин, і це під контролем лікаря, і це обов'язково ведеться протокол. Угу. Ізоляційних кімнат, так як там у фільмі говорить, що там ізолювали пацієнта, ну, у бувшому Радянському Союзі ізоляційних кімнат не було. Розумієте, в моєму понятті ізоляційна кімната, от яка? Ну, вона повинна бути м'яка, щоб пацієнт не нашкодив собі, що... Стіни, пол повинен бути оббитий якоюсь м'якою тканиною, щоб хворий собі не нашкодив. Я такі ізоляційні кімнати бачила в Португалії. Я була там автотуром і при лікарні невідкладної допомоги. Там було дві таких ізоляційних кімнати. Хвора в збудженні поступає, її вводять там препарат лікарський, який заспокоює її. Вона там лежить 1,5-2 годинки і відправляється додому на амбулаторне лікування. Угу. Або ж, якщо не допомогло, то тоді на стаціонар. А як у нас, якщо у нас там фіксується якось пацієнт, все ж таки йому щось заспокійливе вводять, аби він... Його фіксують тільки для того, щоб на нього подіяли ліки заспокійливі. Як тільки ліки подіяли, пацієнт моментально звільняється від усього. Але це алгоритм дії є. Є, він прописаний наказом. Це не просто так, що... Я захотіла і так не буває. Це показання для цього певні? Так, звичайно. Це психомоторне збудження. Це тільки в тому випадку, коли хворого не можна заспокоїти ліками чи словесно, тільки на час, коли подіє препарат. Угу. Якщо ми заговорили про це, то чи йде якась певна робота із професійного вигорання? Звичайно. Робота із персоналом? Звичайно, да. Професійне вигорання, ну, я гадаю так, що всі, хто працює з людьми, навіть от ви, я, у всіх є професійне вигорання, тому що кожна людина йде своїм характером, своїми емоціями, і професійне, звичайно, є. Але в нас є психологи, ну, у нас менталітет такий, у нашій державі, що краще поговорити, да, з подружкою, піти на природу кудись, відпочити. Звертатися до психологів, от у нас ще так широко не використовується, як у європейських країнах, як в американських, але у нас вже працює служба психічного здоров'я, де працюють професіонали, психологи, працює мультидисциплінарна бригада, це і психіатр, психолог, і медична сестра, ерготерапевт, і вони комплекс. Ерготерапевт. Це фізичний реабілітолог. Ми недавно, у нас у штаті з'явився дуже такий професіонал. Ну, у нас знаходяться на лікуванні і пацієнти, які пройшли війну, угу. І їм
часто потребує ще й фізичної реабілітації, то от в комплексі вони працюють з пацієнтом і можуть надавати допомогу як психологічну, так і при вигоранні. Будь-якому пацієнту. Тобто ви сказали, що у нас суспільство не готове, і навіть самі працівники психіатричної лікарні, вони не звертаються, вони краще... Вони звертаються, тільки часу для цього немає, розумієте? Mm. Звертаються, і психологи наші пропонують допомогу. Звертаються. Якщо пацієнт викликає поліцію, скажімо, там, ну, ви сказали, що у вас таких випадків не було, ну, зрештою, чи, можливо, ви чули, що такі випадки були, що викликає пацієнт поліцію і скаржиться на, ну, там, не знаю, жорстоке поводження, чи... Викликає поліцію в лікарню? В лікарню. Ой, я не пам'ятаю такого випадку. Ну, приїжджає поліція, вони можуть подивитися, в якому, чому. Пацієнт викликав. У нас дозволяється пацієнтам мати з собою мобільні телефони, але не усім при собі постійно мати його. Наприклад, у деяких відділеннях, де хворі більш-менш ну, такі вже адаптовані і соціалізовані, ті можуть тримати постійно телефон. А в хронічних відділеннях там можуть користуватися по необхідності. Якщо він хоче передзвонити, медсестра йому видає телефон і він дзвонить. І все ж таки, я ще повернусь. Який шанс на успішну соціалізацію? І чи є такі пацієнти? І чому вони не повернуться до життя тут? Розумієте, ну, зараз іде реформа. І ми активно над цим працюємо. Ну, потрібно, щоб... Це справа не тільки лікарів, не тільки лікарів-психіатрів. Це справа всього суспільства. І потрібно прийняти от психічно хвору людину в суспільство. І я гадаю, тоді ми можемо називати себе вже... Люди чомусь здебільшого бояться, що це агресія, і це агресія буде налаштувати. Розумієте, ну агресії серед психічно здорових людей набагато більше, ніж серед психічно хворих. Але чомусь от так склалося, що всі думають, що тільки агресія від психічно хворих. У нас зараз війна. Ви гадаєте, що винні психічно хворі? У війні? Ні, звісно. Ну, от, розумієте, і так багато чого. І якщо ми вже заговорили про війну, про ООС, як зараз називають, про ветеранів, ви сказали, що ви зараз почали з ними працювати. Що саме там для них працює і чи вони звертаються дійсно за допомогою, те, що ми говорили? Звертаються вони і по самозверненню, і по направленню. Звертаються, тому що їм потрібна допомога. Потрібна допомога їхнім сім'ям. І психологічна, і психіатрична допомога. Вони пережили таке в своєму житті, що психічно здорова людина не може витримати. І їм потрібна, звичайно, оця боротьба з стресом, їм потрібна допомога. Я процитую вашого керівника, пана Олега, який сказав, що зараз у лікарні 700 місць, і він сказав, що, ну, швидше за все їх скоротять. Це було у лютому цього року. Ну, тобто, коли почнеться вступ в дію медична реформа і коли підпишуть договір з НСЗУ. Договір з НСЗУ ми вже підписали. Ви? І планується скорочення 160 ліжок. Це 100 ліжок Мальцева, там на території медичної 1. 30 ліжок цих диспансер бувший, а зараз поліклінічний номер 1, там є стаціонарні ліжка. Угу. І Снітіно, це та лікарня номер 2, яка знаходиться Лубенському. В Лубенському районі. Так, плануємо скорочення. Там наркологічні ліжка, наркологічну допомогу надає в нас наркологічний диспансер. Ага, це трішки інше підпорядкування. Так, так, але раніше в них там були ці ліжка, зараз я думаю, що ми їх передамо наркодиспансеру. Я просто з огляду на те, що тепер же фінансування, ми вже про це говорили, буде за один пролікований випадок. Як зараз? Ви до ефіру говорили, що вас профінансувала місцева влада, так, обласна рада? Так, нам допомогла обласна рада.
бо ви ж бачили, мабуть, по телебаченню, які були проблеми у Львівській психіатричній лікарні, в Київській, Павловській лікарні. Але, дякуючи Богу, нас профінансувала обласна рада, і нам не прийшлося отак виставляти хворих на вулицю, розумієте? І тому в нас трошечки є час, щоб ми могли якось більше часу для цього потрібно, для того, щоб визначитись, що робити з тими пацієнтами, які не приймає будинок-інтернат і нема родичів. Ми ж не можемо їх на вулицю виставити. Тобто, і поки що ви не знаєте, що з цим робити? Ні, ми зараз працюємо активно, деяких хворих ми вже відправили в будинки-інтернати, активно працюють у нас медичні сестри, шукають родичів пацієнтів, ті, які звернулися або без документів, або от буває так часто, що ну, з інших областей вони тут опиняються незрозумілим чином, як. І ми шукаємо їхніх родичів, і тоді ж вже. Або це комісь... блукають якось. Да, ну, швидше за все поліція привозить от таких, що знаходять на вулиці. То ми шукаємо таких родичів, і тоді або відправляємо по місцю проживання, або родичі приїжджають, забирають, ну, таким чином. Вирішуємо це питання. Як ви особисто, ви сказали, що у вас досвід уже 40 років, ви тут працюєте. Як ви особисто бачите вирішення цього питання? Можливо, потрібні хосписи нам, ви знаєте, якісь паліативна допомога? Хосписи потрібні, паліативна допомога потрібна. І в нашій лікарні є 32 ліжка паліативної, для паліативної допомоги, паліативним пацієнтам, але ж це геріатричні пацієнти. І це психічно хворі пацієнти, які ще ВІЛ-інфіковані або з іншими інфекційними захворюваннями, яких і родичі не візьмуть, і інтернати не візьмуть. Ну і 5 ліжок у нас от для пільгової категорії пацієнтів – це ті, що пережили або війну, або от Чорнобиль для таких пацієнтів паліативні є. Да, для таких пацієнтів потрібні і будинки-інтернати, але ж ми їх повинні якось повернути в громаду. Простіше буде, от як у інших країнах справляються з цією задачею. Хронічних хворих опікуються там якісь релігійні організації, громадські організації. На жаль, у нашій країні це не так розвинуто. І нам потрібно подумати, як соціалізувати цих пацієнтів. Але просто на вулицю ми їх не можемо виставити. Тобто, все ж таки, яка соціалізація потрібна, і, зрештою, на вулицю виставити – це коли їм немає де жити. Да, правильно? Так, так. Але ж вони можуть якось амбулаторно, якщо, скажімо, ну, вони знайдуть місце, де жити. Розумієте, якщо він не може себе обслуговувати. Угу. Розумієте, багато пацієнтів уже таких з дефектом, що вони не можуть самі себе обслуговувати. Ну, той самий, та сама хвороба Альцгеймера. Пацієнту вже потрібна постійна допомога. Він уже сам себе не зможе обслуговувати ніколи. Тобто вона тільки прогресує, так, прогресує. Так, так. А такі пацієнти теж лікуються у вас? Да. А де ж вони можуть лікуватися в нас? Але ж, так як у фільмі говорила ця жінка, от тату стало гірше. На жаль, да, гірше. Психічні хвороби – це хронічні хвороби. Я вам дякую, що ви прийшли поговорити про таку дуже складну і болючу тему, як психіатрія, особливо зараз, коли ну, такі стресові ситуації дуже часто трапляються у нас з нашими громадянами в Україні. Дякую вам, пані Людмило. Я нагадаю, ми сьогодні говорили про фільм, який зняли наші колеги київські «100 років ізоляції. Що приховує українська психіатрія?». У нашій студії була Людмила Самолелі, заступниця головного лікаря комунального підприємства «Обласний заклад з надання психіатричної допомоги Полтавської обласної ради». Залишайтеся з нами, дивіться «Тему дня» на Суспільному. На все добре!